Особливо відзначимо успіх Олексія в секторі стрибків з жердиною. В Портленді легкоатлету вдалося підкорити цей традиційно найтяжчий для нього вид. Він зумів навіть встановити особистий рекорд – 4 метри 90 сантиметрів. А на дистанції 1000 метрів Касьянов показав кращий результат сезону. Так само найбільшою в сезоні стала і сума очок, набрана запоріжцем – 6182. Попереду лише титулований американець Ештон Ітон з кращим результатом сезону в світі. Це просто неймовірно для мене. Я показав добрий результат у стрибках, встановив особистий рекорд з жердиною, добре пробіг останню дистанцію. Я дуже задоволений бігом з перешкодами та спринтом. Це прекрасні результати для мене. Ще одна досвідчена запоріжанка Олеся Повх зуміла пробитися до півфіналу на дистанції 60 метрів. Втім, показавши результат 7,27 секунди, до фіналу не дібралася. Так само, як і Анастасія Ткачук. Для неї цей чемпіонат світу був першим в кар'єрі. У півфіналі бігу на 800 метрів запоріжанка потрапила до найсильнішого забігу. Ну, Настя Ткачук там повинна підтягнутися. Останній круг пішов, 1:29:15. Ну, з двох хвилин, між прочим, бігуть дівчинки. Результат Анастасії, хоч і став шостим у загальному заліку, не дозволив потрапити до фіналу. За регламентом до вирішальної стадії проходять переможці кожного із забігів, а ще трьох спортсменок добирають за часом. Ще одна дебютантка чемпіонату світу Анастасія Бризгіна зуміла посісти п'яте місце у складі естафети 4x400. Загалом у Портленді українці виграли 4 медалі. Це один з кращих результатів наших легкоатлетів на зимових чемпіонатах світу.